людина з великої букви. А на цьому хорті представляє розділ «Поліцейський хортинг», спецпідрозділ ТОР, тактико-оперативне реагування місто Львів, на чолі з президентом Львівської федерації хортингу, майстром спорту з хортингу Холівенком Анатолієм. Це діючі працівники поліції, спецпідрозділу, які працюють в поліції. Просто відпустили їх на Хрещатик, кажуть, йдіть, хлопці, покажіть, що таке є отой поліцейський хортинг, щоб люди знали. Тож, під ваші оплески, спецпідрозділ ТОР. Анатолій Холівенко, неоднократний переможець чемпіонатів Кубки України з дзюдо, з боксу, з кікбоксингу, з рукопашного бою та з хортингу. Ваші оплески. Техніку у повній бойовій формі. Як все ви бачите, екіпіровані спортсмени, поліцейські бронежилети, так, щоб відтворити повністю бойові дії. Присвячую, хай Бог зиркає очима хижими, не повчить мені не лячно, хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться, любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський крест, відзнака для лобраних, не завжди на грудях, а в діях і зверженнях для тих, що в боях ставали воровими. Демонстрація розбивання телефонів, спецпідрозділ ТОР, працівники львівської поліції присутні на Хрещатику. Представляв поліцейський хортинг на Хрещатику. Ваші оплески. Дуже динамічний виступ. Дякую, хлопці.